Ідентичний заклад «Парасолька» працює у Швейцарії. Ефективність його роботи на собі відчули десятки інвалідів. За кордоном суспільство навчилось сприймати особливих людей. Вони, у свою чергу, зрозуміли, що мають і можуть бути корисними. Відтак, активісти з-за кордону виступили ініціатором відкриття соціального центру і в Україні. За прикладом швейцарців, у Тячеві відкрили центр для людей з фізичними і розумовими вадами, старших 18 років. Заклад розрахований на 25 осіб. Фінансується зараз по 100% за кошти обласного бюджету. Він на утриманні департаменту соціального захисту населення. Парасолька – єдиний заклад соціального напрямку. Це успішний досвід міжнародної співпраці. З точки зору відношення до людей цієї категорії, таких закладів мало би бути в нашій державі якнайбільше. І в цьому плані ми надіємося на те, що Міністерство соціальної політики зверне увагу і надасть статус юридичної особи. На базі закладу працює 6 майстерень – гіпсова, деревообробна, свічкова, ткацька, фальцювальна і креативна. За словами Оксани Лукач, це не лише години творчості, це реальна можливість заробляти гроші, відчувати і осмислювати власну затребуваність. Так як ми маємо виробничі майстерні. І метою є наступним кроком нашим на базі нашого закладу відкрити стаціонар з денним перебуванням. Тобто з нашого району, з округи, молоді люди, інваліди, які живуть вдома, тобто вони би приходили на день, працювали в наших виробничих майстернях разом з нашими підопічними. Це і дозволяло б більше спілкуватися, пізнавати один одного, і також для них була б зайнятість. Руками вихованців зроблено сотні найменувань продукції. Вони старанні і захоплюються, мов діти. Викладаю вовни і зараз закриваю, кольори перекрашаю. Готую для Ангелика, тому що би було красивіше. Мені ця тут любить робота. Юрій родом з Ужгородщини, змалечку виховувався у Вільшанах. Закінчивши, потрапив до Тячівської парасольки. Він спокійно говорить про батьків, хоча за свої 28 років спілкувався з ними усього кілька разів. Вони зараз просто плакали. Моя мати мене не впізнала. Вона мене навіть і не знає. А якщо я зараз потелефонував, вона зараз каже, я не твоя мати. Завідувачка відверто каже, у людей з особливими потребами інша душа, ширша, почуття щиріші. Але, на жаль, батьки вихованців цього не усвідомлюють. За весь період проживання тут до одної дівчинки приїжджають сестри з братами, і ще до одної, по-моєму, приїжджали якісь родичі. І більше ніхто. Більше за весь період нікого тут не було. За 5 років одна вихованка парасольки вийшла заміж, знайшла роботу і реалізовує себе у власній сім'ї. Ще одному хлопцеві іноземці придбали квартиру.